Привіт! У мене народилась нова розвивашечка, мавка. Вона спить в корі дерева старої верби. Тут є постільне. І пішли ми в гардероб. В гардеробі теж хусточки, віночок. Можна посидіти в зеркалі, позаглядувати, переодягатися можна. Гардероб у нас великий, сукенка така українська, святково одягнемося. Так, кухня. Кухня. Такий лабіринт, як потрібно. Знайти, куди букашки, грибочки, сюди, сюди квіти і сюди бджілки. Цукерки різнокольорові. Також шнурівка, грибочки, ромашка, всякий зоребій. Все сушиться, лікувальне. І вариться поживний компотик. Також дрова за плитою. Щоб були сухі, можна підкидати дрова також. Бочка, багато всього, капуста, квашна, все на зиму наготовили. Всякі овочі є, можна вивчати. Так, і підемо далі. Тут у нас водопад. Рибки плавають, рахівничка можна порахувати, камні м'ягенькі такі, відхиляється, сонечко вийшло з-за гори, така шукалочка, іграшка, все потрібно знайти, що на сонечку всередині, у бусинках, і є ще заплітати косички, рібінець. Волоси м'ягенькі, переливаються від водички. І ще є також, звичайно, сумочка для зберігання книжечки. Буде такий цікавий подаруночок.